Вся Україна відзначає новорічні свята, тож ми вирішили зробити цей випуск максимально мирним. За мить ви дізнаєтесь, як би людство жилося без зброї до нашого часу. Скільки зброярських виставок пройшло цього року? Хто зміг зробити броню важкої техніки прозорою? Який безпілотник найдовше протримався у небі? Та що за гвинтівка перемогла снайпера у дуелі? На жаль, третій рік поспіль топ-новиною України залишається антитерористична операція на Донбасі. Тож на переозброєння української армії 2016-го передбачено 11 мільярдів гривень, а на відновлення озброєння та військової техніки – 4. Ми склали рейтинг 10 головних подій зброярської сфери цього року, які змінили Україну. 27 січня Верховна Рада України ухвалила законопроект номер 2090А про державне оборонне замовлення. За проголосували 229 депутатів. Документ передбачає планування основних показників на 3 роки та підготовку замовлення зброї упродовж місяця після затвердження державного бюджету. Президент Петро Порошенко повідомив, що цьогоріч держоборонзамовлення зросло на 34% у гривневому еквіваленті. 10 лютого вийшла в світ чергова книга військового експерта Сергія Згурця «Блеск і скрежет сталі. Уроки війни». Перший том на 200 сторінок автор присвятив вітчизняній важкій бронетехніці, бойовим машинам з колісною формулою 8х8 та їх застосуванню на Донбасі у 2014-15 роках проти російської агресії. У планах друга частина видання про чотириколісні повнопривідні бронеавтомобілі. 17 лютого бронеавтомобіль «Козак-2» випробували на протимінну стійкість. Вибухівку потужністю 6 кг у тротиловому еквіваленті підривали під нижчим, а потім переднім колесом броньовика. Після обох вибухів лише відчинились двері. Захисна капсула та вікна вціліли. Раніше подібні випробування в Україні проводили лише за допомогою математичного моделювання, а не на практиці. 20 липня Львівський бронетанковий завод передав 10 бронетранспортерів дозор Б 95-й окремій аеромобільній бригаді. Нагадаємо, під час випробувань та військової прийомки проект мав ряд проблем. А польська версія проекту «Онціла» була удосконалена ще 3 роки тому. Будемо сподіватись, інтенсивна експлуатація дозора ВДВшниками проявить більше недоліків та зробить машину кращою. 24 серпня столичним Хрещатиком пройшов військовий парад. 25-ту річницю незалежності України відсвяткували маршем з 4 тисяч військових – ліцеїсти, курсанти, представники усіх силових структур, серед яких учасники АТО. До параду залучили близько 200 одиниць озброєння та військової техніки. Того урочистого дня вперше була продемонстрована нова парадна форма та знаки розпізнавання. 26 вересня на одному з військових полігонів України провели перші пуски 300-мм коригованої бойової ракети «Вільха». Характеристики зразка тримаються в секреті, але відомо, що цей проект – початок створення повноцінного комплексу майбутнього, який замінить точку У. Упродовж року пуски ракет проводились кілька разів, в тому числі на Херсонщині, що змусило Росію напружитись. 23 вересня пройшло випробування боєприпасів українсько-британської компанії Stiletto Systems. За рахунок сучасної технології виробництва кулі змогли пробити бронелисти, що імітують захист БТР-80 та усіх версій БМП. За словами виробника, навіть плита бронежилету з класом захисту 6А для виробів Stiletto не перепона. Кілька тисяч куль виробник передав на Донбас для тестування снайперам АТО. 22 листопада на виробничі потужності інженерної групи «Азов» було здійснено рейдерський напад. Аби завадити розкраданню устаткування, ворота товариства «АТЕК», де чатували тітушки, заблокували прототипом «Азовець», який згодом був викрадений. Ситуацію досі не вирішено. Нагадаємо, група «Азов», а віднедавна «Арей», має близько 10 розробок, серед яких також панцерник «Тірекс» і бронемашина «Гекон». 6 грудня відбулась церемонія включення до складу Військово-морських сил України 2 броньованих артилерійських катерів «Акерман» і «Бердянськ». Нещодавно вони успішно пройшли державні випробування. На черзі ще 4 судна проекту «Гюрза-М», які мають надійти на озброєння ВМС у вересні наступного року. Загалом до 2020 року ВМС мають отримати 18 таких катерів від Ленінської кузні. $2 мільйони щохвилини в світі витрачається на виробництво зброї. Інвестиції у цю сферу вважаються найбільш перспективними та прибутковими. І не зупиняє навіть той факт, що гроші йдуть на вбивство людей. А чи задумувались ви над тим, як би ми жили без зброї? В будь-якому випадку варто подивитись наступний сюжет. Після того, як 1945 року на японські міста Хіросіму і Нагасакі було скинуто 2 атомні бомби, у світі відбулось більш ніж 150 війн. У цих збройних конфліктах загинуло понад 20 мільйонів людей. 82% з них – цивільні особи.
Кожна гармата, кожен спущений на воду військовий корабель, кожна запущена в небо ракета означають пограбування тих, хто голодує, але позбавлений можливості вгамувати голод, і тих, хто замерзає, але не має одягу. Вартість одного сучасного важкого бомбардувальника така, що за ці гроші можуть побудувати сучасні цегляні школи у 30 містах. Зараз на планеті по пальцях однієї руки можна порахувати країни, які тривалий час живуть у мирі. Швеція з 1814 року, Швейцарія з 1948, Коста-Рика з 1949 року. Саме цієї миті, окрім Донбасу, у світі точиться близько 40 війн та збройних конфліктів. Тож не дивно, що витрати на зброю лише зростають. Світовим лідером за військовими витратами стали Сполучені Штати Америки. Друге місце кілька років поспіль втримує Китай, а на третьому – Саудівська Аравія, яка витратила аж 13,7% від ВВП на техніку війни. Світовий агресор номер 1 четвертий за версією фахівців Інституту Сіпрі. Далі по списку Великобританія, Індія, Франція, Японія, Німеччина та Республіка Корея, які витрачають на зброю незначну частину свого внутрішнього валового продукту. Я спокійно сплю, бо завжди створював зброю для захисту. Це політики не можуть домовитися та використовують її для вбивства. Світ без зброї можливий, якщо політики зможуть домовитись між собою. Для оцінки значення фактору чи події науковці часто густо застосовують такий прийом, як альтернативна історія. Він вимагає відповіді лише на два запитання: що було б якби, чого б не було якби. Аби поміркувати над існуванням людства без зброї, ми запросили історика військової справи Володимира Савельєва. Тож наступні тези будуть покладатись на реальні історичні факти. Це не вигадка чи фантастика. Наш гість каже, що є приклади народів та цивілізацій, у яких військова справа не розвивалась. Вони будували міста, дороги, але не зброю, бо до певного моменту не було викликів. Минус 1200 лет до нашей эры, так называемый кризис бронзового века, который сопровождался атакой на вот эти цивилизации средиземноморские. Вдруг появились из Южной Европы так называемые народы моря, вооруженные массово, вооруженные железом. То есть люди были вынуждены бросать насиженные места, и тут им пришлось массово вооружаться, им это железо как раз вот только для этого и понадобилось. Больше ни для чего оно не было нужно. Володимир Юрійович каже, що саме розвиток обробки заліза став причиною появи та еволюції зброї. Завадити цьому процесу могла хіба що особлива релігія, яка б не дозволяла створювати і застосовувати знаряддя для вбивства собі подібних. Якби така була, то небаченого розвитку за тисячі років досягла би аграрна і медична сфери. Адже головними викликами були тоді і залишаються зараз голод та епідемії. Семен Михайлович Буденный говорит, надо коневодство развивать. Вот вы 1000 лет, вот эти там 3000 лет, вы развиваете коневодство. Ну, может быть, необыкновенных альтернативных результатов в генетике бы достигли. Почему? Потому что нету оружия, нету угрозы. Люди начинают концентрироваться на чем? На поисках эликсира бессмертия. У 2015 році світові витрати на зброю склали 1,7 трильйони доларів. Це майже 1% від загального багатства планети, яке раціональніше було би витратити на глобальні проблеми людства. Ми могли б досягнути значного прогресу, якби військові витрати були спрямовані в русло економічного та соціального розвитку. В період різкого подорожчання продовольчих ресурсів, підвищення цін на пальне та глобальну економічну невизначеність, світ не може дозволити собі ігнорування потенціалу розвитку в області роззброєння і нерозповсюдження. Замість винищувачів, військових транспортників та ударних вертольотів, цивільна авіація була би ще більш високотехнологічнішою. Хай-тек шпигування авіаносців, корветів і субмарин людство мало би спрямувати на мирний флот, так і з сухопутною технікою. Если прогулочные автомобили были понятны, то есть это как гаджет. А грузовики, зачем грузовик? Есть ломовые лошади. Но в ходе Первой мировой войны военные поняли, что они, оказывается, жить не могут без грузовиков. За 4 чи 5 стрибків технологічного процесу ми дійшли до суттєвого рівня, де зброя насправді поєднує в собі технологічні промислові досягнення суспільства на тому чи іншому часовому проміжку. Армія в усі часи була своєрідним полігоном для випробування технологій, які потім перекочували у цивільне життя. Так ми отримали суперклей, синтетичне моторне масло, мікрохвильовку, смартфон, інтернет тощо. Зараз 75% військових технологій застосовують у мирних цілях. Мы берем винтовку М4 американскую, стреляем из нее честно 30 тысяч раз, пока она не рассыпется.
что мы можем себе это позволить. А там, где сразу идет технология гражданское применение, производитель, наверное, не будет. На сьогодні, коли ми говоримо навіть про ту ж гібридну війну, то складова гібридної війни починається з інформаційної компоненти, з боротьби з комп'ютерами, хакерськими атаками, вплив на мозок і таке інше. І, власне, це так само є такою ж зброєю, як зразки, сформовані в залізі. Так що мені здається, що питання заборони на зброю суперечить самій суті людської природи, тому що людина готова конкурувати і використовує для цього всі засоби. Жага до конкурування породжує нові види спорту, розважальні програми і туристичні маршрути. Людство тотально використовує альтернативну енергію і не забруднює навколишнє середовище. Проблема перенаселення вирішується пристосуванням для життя нових територій і навіть планет. Це оптимістичний сценарій на випадок, якби не було зброї, але вона є. Але повернемося до реальності, в якій цього року проблемою номер 1 була і залишається Сирія. Для кровожерливої Росії цей багатостраждальний край став випробувальним полігоном усієї можливої зброї, окрім ядерної. Які ще світові зброярські події 2016 року ми внесли до топ-10. Дивіться саме зараз. В січні американська розумна гвинтівка Tracking Point показала тотальну перевагу над навичками професійного снайпера. Під час змагань жінка-психолог вразила з неї 100% цілей. Натомість багаторазовий чемпіон Стрілецької асоціації США зі звичайним снайперським спорядженням зробив удвічі менше влучних пострілів. Гвинтівка, якою керує операційна система Linux, сама обирала вдалий момент для пострілу. 9 лютого ізраїльський концерн Elbit показав дистанційно керований багатоцільовий катер Сігул. 12-метровий зразок здатний моніторити підводний простір і протидіяти ворожим підводним човнам. Безпілотник оснащено засобами радіоелектронної боротьби. Він може автономно перебувати в морі до 4 діб та бути ефективнішим за катери з екіпажем. 13-17 червня у передмісті Парижу пройшла найбільша за цей рік міжнародна виставка озброєнь Євроетрі 2016. На ній свою продукцію презентувало більше ніж 1500 компаній. Там було показано 450 абсолютно нових зразків зброї. До речі, за рік в світі пройшло близько 20 зброярських виставок, авіашоу та конференцій. Зокрема, у Німеччині, Польщі, Об'єднаних Арабських Еміратах, Китаї, Індонезії, Пакистані тощо. 10 березня в Великобританії відбулася презентація нової військової бронетехніки сімейства Ajax. Перспективна розробка отримала сучасну систему управління вогнем, прицільне обладнання та апаратуру для спостереження і розвідки. В березні броньовик успішно пройшов стрілецьке випробування. Компанія General Dynamics побудує 245 машин Ajax в 3 конфігураціях, які почнуть надходити у війська з 2017 року. 20 травня на озброєння ВМС США надійшов новітній есмінець класу Zumwalt DDG-1000. Щоправда, 22 листопада стало відомо про поломку міноносця у Панамській затоці під час походу. Розрахований на 148 осіб екіпажу, він розвиває максимальну швидкість у 30 вузлів та має дуже високу вогневу потужність. Коштує один Zumwalt $7,5 мільярдів, що складає майже 4 річних бюджети Збройних сил України. 23 травня під час візиту до В'єтнаму президент США Барак Обама оголосив про зняття заборони на продаж цій країні летального озброєння. Це ембарго діяло понад 50 років. Однією з причин скасування могли стати активні дії Китаю в Південно-Китайському морі. До речі, скоро В'єтнам придбає 2 спеціально обладнані літаки Сі-295 для контролю повітряного простору у цьому регіоні. 9 червня ізраїльська компанія презентувала танковий шолом Iron Vision. Новинка дозволяє екіпажу бойової машини бачити крізь броню на 360 градусів вдень та вночі. «Бач першим», «Ідентифікуй першим», «Реагуй першим» – такий слоган від виробника. До речі, 2 місяці тому український виробник презентував аналог цього виробу під назвою Limpet Ammo. Вітчизняна система кругового огляду для бронетехніки коштуватиме до $50 тисяч. 10 серпня канадський безпілотний апарат-гібрид Quadrotor HQ-60 від компанії Latitude Engineering встановив рекорд часу польоту. Він протримався у повітрі небачені досі 22 години 29 хвилин. Попередній рекорд 2012 року належить безпілотному авіаційному комплексу Boeing A-160 Hummingbird. Досягнення попереднього фаворита склало 18 годин 45 хвилин.
3 жовтня компанія Chevrolet презентувала прототип водневої версії пікапа Colorado ZH2. Зразок має електродвигун, що отримує енергію завдяки хімічним реакціям між водним та киснем. Власні випробування виробник завершить на початку 2017-го, а потім передасть пікап військовим. Також в жовтні компанія Oshkosh Defense передала армії та Корпусу морської піхоти США перші серійні машини LATV, які замінять Humvee. 13 листопада 3 винищувачі Міг-29 з авіаносного крейсера «Адмірал Кузнєцов» вилетіли для бомбардування Сирії. Через несправність один з них змінив курс назад і впав у море за кілька миль від багатостраждального російського судна. Льотчик катапультувався, а через 2 тижні у воду під час посадки впав Су-33, який прописаний на багатостраждальному крейсері. Так, за 2 тижні Росія втопила $50 мільйонів. Нашу програму дивіться в телеефірі 24-го. Якщо не встигаєте, шукайте на сайті каналу або в Ютубі Військового телебачення України. На все добре.